Прийшов до магазину зброї, аби придбати пневматичну рушницю для онуків, каже відвідувач магазину зброї Олег. Я купую 13-річній своїй внучці рушницю, воздушку, бо вона сказала, хоче стріляти, я її навчу. Дозвіл на зброю отримав одразу після широкомасштабного російського вторгнення, розповідає відвідувач магазину зброї Денис. Отримав ліцензію і придбав карабін. І стріляю, якби, щоб бути напоготові, якщо прийдеться захищати державу. За словами Дениса, у Хмельницькому немає тарів для стрільби. Проблема є, звісно. Зараз військовий час, зараз немає як. Тобто, щось його там розкладати, збирати, споряджати магазин швидко, якби, щоб потім були ці навики, щоб я міг їх використати. Є люди, які приходять, там, дає зброю, і вони зразу питають, як з нею поводитися. Тобто немає елементарних навиків. Якщо це гладкоствольна зброя, так дійсно можна поїхати в Парховець. Якщо це вже нарізна зброя, можна поїхати в сусідні області, такі як Франківськ або Вінниця. В Хмельницькому, на жаль, таких тірів немає, але наскільки нам відомо, є в одній зі шкіл тир під малокаліберну гвинтівку. Після 24 лютого менше купують мисливської зброї, каже продавець-консультант магазину зброї Андрій. Купляли карабіни на базі АР-15. В той же момент розкупили майже всі карабіни на базі АК. До речі, карабіни і набої. І така тенденція досі збереглася, що набоїв під АК поки що нема і, мабуть, і не планується, тому що завода немає. Почали купляти менше зброї полювання. Чому? Тому що сезону нема. Ясне діло, що військовий час його ніхто не буде відкривати. За словами Андрія, розкуповують як пневматичну, так і малокаліберну зброю. Беруть мілкашки, чому? Тому що дешево, можна постріляти. Беруть зброю травматику, тому що треба захищатися. Помпові рушниці. Для оборони будинку саме то. Стрільба до 50 метрів, мабуть, це ще краще, ніж карабін. Чому? Тому що один постріл – це фактично 10-12 дробинок. Рівень володіння нею дозволяє навіть стрільку-початківцю виконувати свої задачі. Вона проста, вона недорога, вона неприхітлива. Сьогодні ціна помпової рушниці – 12 тисяч гривень, каже Андрій. Карабіни коштують від 65 тисяч гривень. Ціна газового балончику – 200 гривень, розповідає Андрій. Якщо людина не має дозволу, треба оборонятися, їй 18 років. Газовий балон – це найкраще, що є. Коштує недорого, досить ефективний і зараз є хороший балон, який працює і проти диких тварин. Після повномасштабного вторгнення люди звертаються за дозволами саме на нарізну вогнепальну зброю, розповідає старший інспектор контролю за обігом зброї Хмельницького обласного управління поліції Олександр Христофор. На період військового стану найчастіше почали звертатись громадяни для отримання дозволу на придбання нарізної зброї, так як в цьому році звернулося 564 громадяни для отримання дозволу на придбання нарізної зброї. То в тому році звернулося за аналогічний період, звернулося 134 громадяни. За словами Олександра Христофора, загалом з початку року за дозволом на придбання зброї звернулося 2544 людини проти 1344 за аналогічний період минулого року. Михайло Жила, Дем'ян Цегольник, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький.